У багатьох країнах зараз готуються до Геловіну. Європейці та американці прикрашають будинки, купують страхітливі костюми і потрошають гарбузи. А президент США Дональд Трамп запросив до Білого Дому дітей-журналістів. Більше про це у сюжеті. Гарбузи, зомбі і граф Дракула. Геловін став одним із найкомерційніших свят у світі. Чи не в кожній країні щороку проходять тисячі костюмованих вечірок? Аналітики вже підрахували, лише цього року британці витратять на святкування 320 мільйонів фунтів. У центрі Лондона торгують масками та чудернацькими вбраннями нечисті вже 170 років. Angels Dress – один з найбільших магазинів карнавальних костюмів у Британії. Продажі ростуть рік у рік, і власники цього бізнесу отримують колосальні прибутки. Містер Енді Ендрю працює менеджером уже 18 років. Костюми вигадують, що жахливіші, а люди в них все смішніші. І це добре насправді. Наші відвідувачі хочуть повеселитися, побожеволіти, аби просто бути красивими і стильними цього дня. А чому би ні? Для наших покупців та й усіх британців це нагода чудово провести час, оскільки зараз ситуація в країні трохи похмура, особливо в політиці. Радіють свято і наймолодші британці. Увечері напередодні Геловіну діти розгулюють вулицями у маскарадних костюмах, стукають у двері будинків родичів і сусідів, а тоді вимагають грошей або ласощів за те, щоб нечиста сила покинула будинок. А дорослі ставлять біля будинків гарбузи і ріпи, щоб відлякати злих духів. З небаченим розмахом цей день відзначають у Сполучених Штатах. З нагоди свята американський президент Дональд Трамп запросив до Білого дому дітей-журналістів. Тож до президента завітали Дарт Вейдер із «Зоряних воєн», жінка-кішка, принцеси і чарівниці. Трамп разом з прес-секретарем адміністрації Сарою Сандерс роздав малюкам солодощі. Лишенька, який страхітливий наряд. Ти хто? Повірити не можу, що в журналістів виходять такі прекрасні діти. Геловін відзначатимуть уже завтра, 31 жовтня. Тож як для дітей, так і для дорослих це привід розважитися і забути про всі проблеми. Анастасія Пшенична, новини, телеканал Інтер.